Доброго раночку, любі телеглядачі, прокидайтеся разом з нами. Сьогодні вже п'ятниця, отже тиждень промайнув. Так, Вікторія, але ми можемо не забувати про одну нашу незмінну традицію, звісно, твоє улюблене, що? Зарядка. Вірно. Але якщо ми постійно там вставали з тобою, рухалися, використовували якісь додаткові матеріали, то сьогодні я пропоную трішки посидіти і зробити зарядку для дуже особливої частини нашого тіла, про яку ми постійно забуваємо. Як ти думаєш, про що я зараз кажу? Ну, якщо ми будемо, наприклад, сидіти, то, можливо, це шия, руки. А ось і ні, Вікторія. Плечі. Дивись. Ми будемо зараз працювати над нашими м'язами обличчя, а також над другим підборідком, якщо він у когось є. Так? Це натяк? Це не натяк, просто дуже часто ми забуваємо, наприклад, про ось цю частину нашого взагалі тіла, але уявіть собі, то також є м'язи, їх також можна підкачувати. Ну давай, розпочинай, я буду повторювати. Вікторія, дивись, найперша вправа – це для того, аби твоя улюблена, можливо, це усмішка. Чим більше ми усміхаємося максимально, так, всі 32 зуби можна усміхатися, а тим підтягуються м'язи. Так, у жінок тоді, мабуть, і зморшок не буде, якщо вони постійно будуть робити таку зарядку. Скільки таку вправу потрібно робити на день? Усміхатися так. Потрібно постійно. Це має бути просто ваш девіз по життю. От ви прокинулись і вже одразу йдете, і нехай всі думають, поруч у вас щось не так, що у вас не всі вдома, можливо, але зато у вас не буде зморшок і буде підтягнене обличчя. Слухай, ну супер, мені супер. Подобається твоє вправо. Я думаю, що наші телеглядачі. Почекай, це одна ще вправа. Ага, тепер добре. Дивись, що потрібно робити, щоб підкачати своє підборіддя, так? От цю щелепу видвигай вперед. І ще. І ще. Щось те, що тут заболіло так конкретно, болить? Ого, болить. Прекрасно. І що? Коротше, треба ось так от підтягувати оцю щелепу вашу, ну, десь як мінімум разів 15 в день. І так прямо, щоб конкретно боліло. Потім ви реально побачите, що вашого підборіддя немає. Знаєш, мені здається, що це дуже корисна вправа для дівчат. Так, і так. Для чоловіків теж. Для телеведучих, для Вікторії Скубацької. Це без натяків, Вікторія. Тепер дивись, ще одна вправа. Ву, трубочку надула. Угу. Я тепер трубочкою. І тепер трубочкою. І трубочкою. Угу. Угу. Прекрасно. Ну, тепер можна корчити гримасу якусь. Мені здається, що наші телеглядачі подумають, що ми тут їмо. Так і треба, так і треба. Ось коли ви розробляєте м'язи соло, прекрасно. Потім, бачиш, рухаються всі твої тут м'язи, які є на обличчі, і шкіра твоя стає підтягнутою і прекрасною. Галя, я тобі дякую за таку зарядку. Ласка, і наші телеглядачі, я думаю, теж тобі подякую, це для них буде щось нове. Ну що ж, ми розім'яли своє обличчя, тепер пропоную зробити зарядку, враховуючи інші частини тіла. Тож дивимось. Доброго ранку, друзі! Ми продовжуємо серію дівчачих зарядок, ранкових зарядок. І традиційно в цьому нам допомагає наш тренер Максим Долженко. Доброго ранку! Доброго ранку! Так, що сьогодні ми будемо робити? У нас є такі амортизатори, м'ячик. І м'яч, медбол, він там з якимось навантаженням, так? Люблю дівчачі зарядки, просто це гарно і корисно. І для здоров'я жінок і чоловіків. І для тих, хто робить, і для тих, хто дивиться. Дивіться, гарний контент. Ми використовуємо амортизатор для, по-перше, навчання присідання, так? І активізації ще м'язів, які будуть відповідати за те, щоб ми цей амортизатор розтягували. М'яч – це додаткове навантаження, і плюс він допомагає правильно тримати руки, розподіляти вагу тіла. І амортизатор у нас має бути трішки вище коліна. Так, абсолютно вірно. Ми одягаємо його так, щоб не чіпати надколінник, тому що надколінник – достатньо така структура ніжна, не потрібно на нього нічого одягати. Ми одягаємо амортизатор прямо на надколінник. І так, почнемо ми з того, що почнемо присідати з амортизатором. І ми будемо це робити не швидко. М'яч тримаємо біля грудей, лікті виводимо вперед. Це нам потрібно для чого? Щоб опустити лопатки вниз, відкрити шию. На вдих ми присідаємо, коліна розводимо в сторони, п'яточки залишаємо на місці. На видих піднімаємось і виконуємо 10 повторів. Вдих,
Видих, п'ятки на місці, таз назад. Як наче ми сідаємо на стілець, який знаходиться десь там позаду. Окей. Не поспішаючи. Якщо нам легко, ми можемо ще з вами використовувати різні модифікації цієї вправи. Наприклад, на вдих виводити м'яч вперед. Це дасть додаткове навантаження на спину і на сідниці. Або так само на вставанні виводити м'яч над собою. Присісти, присісти і виштовхнути його. Присісти і виштовхнути. Тобто ви можете варіювати? Можемо варіювати різну роботу з правами. Окей, чудово. М'яч зараз покладемо і попрацюємо ще з амортизатором далі. Упор на ліву ногу, а праву поставимо на носочок. Він нам дасть змогу ще попрацювати над сідницями. На видих ми виконуємо відведення ноги. Треба максимально ногу. Як тобі буде зручно, але дивіться, так працюємо, щоб не нахилятися на свою ногу. Ми працюємо з кульшовим суглобом своєї правої ноги тепер. Да? Відчуваєте, що м'язи працюють, а ліва у нас стабілізуюча нога. Тепер міняємо ногу і поїхали. Я буду боком показувати, що ми тримаємо. Невеличкий нахил вперед. Обидва коліна трішки зігнуті. Можна робити, наприклад, невеличкі пружинки в грі. Раз, два, три і вниз. Раз, два, три. Як там сідниці? Прекрасно. Щось працює? Чим ширша посмішка у дівчини на вправі, значить сідниці працюють більше. Чудово. Так само ці всі вправи можна робити підходами. Але так як навантаження невелике, можна робити одна за одною, одна за одною, одна за одною. Тепер більш складна вправа. Піднімаємо ногу в правому коліні. Руки ставимо маршові такі. Так. І тепер ми будемо правою ногою крокувати назад, робити випад. І вставати знову. Вдих, видих. Вдих, видих. Амплітуда обмежена, щоб амортизатор з вас не зіскакував. Вдих, видих. Або залишити ногу позаду, поставити руки вперед і поприсідати двома ногами. Раз, два. Коліна розставляємо в сторону. Для того він нам і потрібен. Так. Для того, щоб утримати коліна і не було скручувань. Чудово. Так, 10 разів ми 10 таку вправу робимо. 10 разів кожна нога в 3 підходи. Чудово. Є. Тепер з амортизатором ми зробимо роботу в парті. Ідемо на килим. Я покажу, як це на боці. Лягаємо на бік. Сідаємо на свою ногу і випрямляємо другу ногу. Ось так. Рука на пояс. Опорна рука на пояс, ця вперед. Тепер має завдання підняти таз і відвести ногу. Спробуємо зробити це разом. Піднімаємо ногу з тазу. Раз, і два, і невисоко на кількість повторів. 15-20 повторів підходів. Добре. Чудово. І робота з сідницями можна зробити упор на коліна і лікті. Вирівняти спину. Постав ногу на п'ятку. Нога на ногу. Стопа на стопу. О! І ця стопа в тебе буде йти вгору. Раз. І два. Вирівняй спинку. І буде красиво спину. Три. З ліктів. Красиво. З ліктів. З ліктів. На ліктях. Є! Давай. Видих. Класно. Класно. П'яткою вгору. Зараз гарно робиш. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Роби тройки. Три, два, один, повернули. Давай ще. Три, два, один, повернули. І ще. Три, два, один. Супер! Піднімаємось. Знімаємо амортизатор. Так, де можна взяти такий амортизатор? Можна йому власноруч зробити? Ні, краще будь-якої крамниці купити набір. Їх можна купити з різним обтяженням. Да? Повибирайте, де вам зручно і можете зробити це. Це амортизатори для ніг, а також є амортизатори для рук, які допомагають робити різні відведення, працювати з м'язами рук. Ну, це вже в наступній передачі я вам покажу. Ага, прекрасно. Ну що, чекаємо наступну програму і ми будемо продовжувати серію дівчачих зарядок, тож залишайтеся з нами.
вкотре переконуюся, що зарядка так необхідна для нашого організму. Вікторія, ти маєш рацію, а ще для нашого організму що необхідно? Ранкова кава. Клас, Галю. Так. Я обожнюю, наприклад, каву, тому що якщо я її не вип'ю зранку, то потім буду надзвичайно сонна в ефірі. Галю, ну оскільки ти так любиш каву, я пропоную правильно навчитися її пити. Ось дивися, по-перше, ти повинна уникати розчинної кави, адже вона втрачає не тільки втрачає свої смакові якості, а й містить багато хімічних домішок. Я, ти знаєш, продовжу ланцюжок твоїх корисних порад і хочу сказати, що зернову найкраще пити свіжомеленою, оскільки в ній найбільше поживних речовин. Якщо такої змоги немає, то обсмажену мелену каву слід зберігати в щільно закритій посудині, але, запам'ятайте, любителі глядачі, не більше, ніж 5 місяців. Так, а якщо ти полюбляєш еспресо, то його треба пити не більше, ніж 40 мілілітрів, тому що воно зберігає всі свої шкідливі речовини, що містяться в каві, тому потрібно стежити за розміром порції. Також, якщо ви любитель напою американо, тобто еспресо плюс вода, то не додавайте в напій кип'яченої води, її температура має бути не більше 90 градусів. Угу. А я хочу сказати тим, хто полюбляє пити каву без кофеїну, що там все ж таки, друзі, є кофеїн, щоправда, у меншій кількості. А внаслідок дії етилацетату, тобто це речовина, яка розчиняє кофеїн у зернах, разом із кавою, може потрапляти ще така своєрідна отрута, невеличка, якою знищують комах. Тобто не зловживайте ось такими нововведеннями. Ось навіть так. Має кава й негативні наслідки. Ну а ще, якщо ви любите велику чашку випивати, то доцільніше готувати не за допомогою кавомашини, а в турці або ж френч-пресі чи гейзерній кавоварці. Саме смак тоді буде збережено і, відповідно, корисних властивостей буде більше. Тож ми бажаємо, аби ваша кава була смачною і корисною. Ну а що поснідати, розповість Андрій Крижанівський. Доброго ранку, Черкащина! Сьогодні хочу вам розповісти про таку цікаву закуску, яка називається жульєн. Здебільшого всі вважають, що жульєн готується тільки з грибів, можливо, з грибів і курки, але хочу вас розчарувати, що жульєн фактично походить, ця назва страви, від вида нарізування продуктів для приготування цієї страви. І тому всі продукти повинні бути нарізані тоненькою соломкою, для того, щоб вони швиденько приготувалися. І, безперечно, швидко у нас утворюється така смачна закуска. Жульєн може бути овочевий, може бути грибний, може бути з м'ясом і так далі, і так далі. Сьогодні я пропоную вам приготувати жульєн із кабачків, баклажанів, також грибів. І для приготування цієї страви нам треба буде взяти ось такий наступний набір продуктів. Беремо один молоденький кабачок, один молоденький баклажан, приблизно 200 грам грибів. Причому от у мене підосиновики, ви можете використовувати білі гриби, також це можуть бути печериці, якщо взимку, якщо не сезон грибний. Крім цього, ми будемо брати кілька цибулин рібчастих. Приблизно 75-100 грам будемо брати твердого сиру для того, щоб цей жульєн посипати зверху. Для того, щоб він був у нас у соковитій такій заправці, у соусі, ми будемо використовувати 2 столових ложки борошна, 3 столових ложки сметани, також 50 грам волоських горіхів, 2 столових ложки медової гірчиці зернистої і, безперечно, кілька столових ложок олії для того, щоб все це приготувати. Для того, щоб у нас був такий густенький соус, ми будемо використовувати ще одну склянку води. Ну і, безперечно, для заправки будемо використовувати сіль та перець. Приготування почнемо з того, що всі овочі ми почнемо нарізувати, власне, отим видом нарізування, який і називається жульєн. А це повинна бути тоненька-тоненька соломка. І для того, щоб у нас була тоненька соломка, будемо різати такими довгастими тоненькими
язичками молоді кабачки. Якщо кабачки у вас, наприклад, не молоді, тому що сезон уже закінчується, ви берете більш такі старі кабачки, ви повинні обов'язково їх почистити від шкірочки, видалити насіння і вже те, що у вас утвориться, тоненько нарізати соломкою. Отже, нарізуємо соломкою. Порізані кабачки перекладаємо в миску. В цей час ми вже можемо розігріти сковорідку, в якій ми будемо все це готувати. Ну і тепер ми повинні порізати у такий самий спосіб і баклажан. Тобто ріжемо знову ж таки його тоненькими такими язичками. І ці язички також шинкуємо у вигляді тонкої соломки. Ну ось кабачки і баклажани вже порізані. І тепер ми будемо різати цибулю. Рібчастої цибулі ми повинні взяти дві штуки. Також ріжемо тонкою соломкою. Цибулю ми підсмажуємо в першу чергу. І потім вже до цибулі ми будемо перекладати на сковорідку ті ж самі баклажани та кабачки. Поки буде підсмажуватися цибуля, а вона повинна підсмажитися до напівготовності, тобто до прозорого кольору, ми в цей час можемо порізати гриби. Щодо грибів, ми обов'язково повинні відділити ніжку і відділити шляпку. Скажімо так, ніжку, після того, як ми помили гриби, відділяємо ніжку і цю ніжку ріжемо тоненькою соломкою і також ріжемо шляпку окремо. Чому? Тому що разом нам буде просто незручно їх порізати. Коли ж цибуля підсмажилася, ми перекладаємо сюди баклажани і кабачки. І також ми додаємо сюди порізані гриби. Причому ви можете використовувати будь-які гриби, які є по сезону. Якщо не сезон, ми можемо використовувати сушені гриби, але перед цим ми повинні їх замочити на кілька годин, промити і потім вже нарізувати і використовувати. Справа в тому, що взагалі-то завжди під рукою є печериці або ж ті ж самі підвішенники. Тому ми можемо використовувати будь-які гриби. Ну, оскільки сьогодні сезон, то ми будемо використовувати ось ці гриби свіжі, які можна було зібрати у лісі. Поки все це смажиться, ми почнемо подрібнювати горіхи. Додаючи горіхи в нашу страву, ми збільшимо в цій страві кількість мікроелементів і, власне, магнію. Тому ми горіхи свіжі повинні перемолоти, подрібнити. І будемо додавати їх у страву тоді вже, коли вона буде практично готова, коли всі овочі підсмажаться. А вже потім будемо готувати соус. Коли ж всі овочі підсмажилися, стали м'якенькими, тепер ми додаємо сюди горіхи, які ми вже перемололи. І все це ми старанно перемішуємо. Буквально кілька секунд підсмажування, і потім ми сюди додаємо борошно. Знову ж таки, після того, як ми борошно додали, ми повинні все це перемішати, для того, щоб борошно повністю розмішалося в усьому об'ємі страви, яку ми готуємо, і злегка-злегка підсмажилося. Це кілька секунд, а потім ми будемо додавати наступні компоненти. В першу чергу це буде 3 столових ложки сметани. І тепер ми повинні все це розмішати. І вже будемо регулювати густоту нашого жульєна водою. Тому що він повинен бути такий соусний. Підсмажене борошно дасть можливість нам зробити густоту цієї страви. І ми, додаючи воду, будемо отримувати вже більш такий соусний продукт, тобто жульєн у нас буде приготовлений у сметанному соусі. Крім цього, ми також додаємо сюди гірчицю з зернятами, яка буде створювати ще більший такий смачний ефект нашої страви. Крім цього, ми повинні додати сюди ще свіжозмеленого перцю і за бажанням ви можете додати свіжотертого мускатного горіха.
Коли у нас трава в процесі приготування буде сильно загущуватися, будемо додавати ще воду. Що ж, тепер, коли вже готовий наш жульєн, ми можемо його підготувати до подавання. Зазвичай жульєн запікають його в невеличких таких формах в духовці і перед тим, як запікати, посипають сиром. В ресторанах жульєн подають у маленьких таких кокотницях. Вихід цієї страви, тобто гарячої закуски, надзвичайно маленький. Ну, якщо ми готуємо страву для ранку, для споживання, то можна взяти форми більшого розміру. Для того, щоб можна було зранку все це нормально спожити і мати заряд бадьорості на весь день. Перш ніж будемо запікати жульєн у духовці, ми повинні розігріти духовку до температури 180 градусів, якщо це конвекційна духовка. Якщо це звичайна електрична духовка, розігріваємо до температури 200 градусів. Сир твердий, який ми будемо використовувати, ми повинні потерти. На ваш вибір, можна потерти на дрібненьку тертку, можна потерти на крупну тертку. Мені більше подобається дрібненька. Отже, тримо сир. Ну ось у такі форми для запікання я переклав жульєн, і тепер ми можемо його посипати сиром, потім поставити в духовку і гаряченьким подавати до столу. Що ж, ось такі готові жульєнчики можемо подати на наш сніданок. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі, до побачення. Власне, ось такий смачний і апетитний рецепт запропонував нам Андрій Крижанівський. Можна поекспериментувати, спробувати і нагодувати родину жульєнчиком. Ну, а ми хочемо нагадати вам, любі телеглядачі, що сьогодні п'ятниця, 2 листопада. Так, і настав час дізнатися, чим же ж цікавий цей день в історії. Насправді, сьогодні ми теж у нашій студії запалили свічку, це все не просто так, адже у 1708 році відбулося руйнування московським військом Батурина. І Батуринська трагедія відома тим, що московські війська під керівництвом князя Меншикова зруйнували місто Батурин, а також резиденцію Івана Мазепа. Це відбулося за наказом Петра І, все тому, що він дізнався, що гетьман переходить на шведську сторону і, домовившись із Карлом XII, протистояти московському царю. Того дня місто Батурин і прилеглі околиці були повністю спустошені, було замучено і вбито, за різними оцінками істориків, плюс-мінус в районі десь 11-15 тисяч осіб, незважаючи навіть на вік і стать. Батурин було спалено дотла, у тому числі і церкви також були зруйновані. А така сама участь спіткала і інші українські села, що траплялися Меншикову дорогою. Так, і відповідно до постанови Верховної Ради України від 8 лютого 2018 року, сьогодні вшановується День пам'яті 310 років з дня Батуринської трагедії. Детальніше на цю тему ми поговоримо з нашим гостем, розкажемо про причини виникнення, про наслідки, тож дочекайтеся. Ну, а також наші колеги із Чернігова, власне, там і знаходиться місто Батурин у цій області, надіслали нам досить такий цікавий, розлогий сюжет. Нині там є фортеця, тож журналісти побували там і дізналися багато історичних і цікавих подій, про які ви також дізнаєтеся незабаром. Для цього вам потрібно залишатися разом з нами. Ну, і ще хочу додати, що сьогодні відзначають Міжнародний день припинення безкарності за злочин проти журналістів. Власне, цю тему детальніше розкриє наша друга гостя. Так, це представниця Національної спілки журналістів України, з якою ми поговоримо і про журналістів, які зазнають злочинів, зокрема і про черкаських, які зазнали побиття або ж, можливо, псування техніки під час Майдану та й взагалі під час виконання професійних обов'язків. Таким сьогодні серйозним, насиченим
буде наш ефір. Розкажемо все ж таки, скільки нападів було на журналістів, чи карали якось злочинців, і згадаємо також Майдан. Підрахуємо навіть кількість журналістів, котрі зазнали ось таких от неприємних наслідків під час такої революції, яка була у нашій країні. Так, все це буде згодом, тож дочекайтеся, залишайтеся з нами, ну а поки дивимося музичний кліп. За прогнозом черкаських синоптиків, у п'ятницю, 2 листопада, температура повітря по області вночі 4-9, в день 7-12 градусів тепла. У Черкасах вночі 4-6, в день 10-12 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишатиметься високою. За прогнозом синоптиків, антициклон з центром над Нижньою Волгою змушує атлантичні циклони рухатися по більш західних та північних траєкторіях. Черкащина знаходиться під впливом цього антициклону. Завтра крізь хмари прогляне сонце, опади не очікуються. Вітер з південного сходу надсилатиме більш прохолодне повітря. Доброго ранку, любі телеглядачі. Ми хочемо нагадати вам, що сьогодні 310 років з дня Батуринської трагедії. Пригадати ці часи нам допоможе наш ранковий гість Юрій Просягнюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, в першу чергу хотілося б почути, що стало причиною Батуринської трагедії. Так, ви правильно сказали, що трагедія відбулася рівно 310 років тому. Це ранній модерн. Це доба так званої Великої Північної війни, коли московський цар, а він же перший російський імператор Петро І, затіяв велику війну за вихід до Балтійського моря, намагаючись перетворити Московію в імперію. Історики це добре знають, в школі це гарно вивчають, в університетах. Але на що б я хотів звернути тут увагу? Більшість фахівців вважає, що от якраз економічні, оці геополітичні інтереси Московії і спонукали їх проводити таку зовнішню агресивну політику. Проте я хотів би трошки розвернути сьогодні думку в іншому напрямку і сказати, що імперія з виходом до Балтійського моря виходила лише в економічному плані. У плані світоглядному, у плані того, що ми називаємо ідентичність. Як так Московське царство ідентифікувати як Російська імперія? Для цього потрібні зовсім інші важелі. І ось цим важелем, як не дивно, на перший погляд, мала стати Україна. Тому що звідси буде взято слово «Русь», «Росія». Оця зміна «У» на «О» – це не повинно дивувати, тому що це грецька традиція. Поява букви «О» в кореневої «О» – це, так би мовити, данина Візантії, Греції, православ'ю – це звідти йшло. От, Росія. Але ж не тільки назва, а і еліта, історія, не побоюся навіть сказати, мова. Тобто, фактично, все те, що мало ідентифікувати Україну, воно буде покликано ідентифікувати Росію. Звідси оці більш як у 300 років вже міф про Святую Русь, начебто, якщо це щось спільне, якийсь простір. Звідси міф про, скажімо, про руський мір, начебто, якщо щось це те, що нас із ними, московитами, єднає і таке інше. От. Тому в цьому плані треба визнати, що Петро І, який він не був жорстокий, цинічний, брутальний, але невихований і, до речі, дуже такий некультурний, будемо казати, у своєму поводженні. Пане Юрію, просимо вас вибачення, трошки мікрофончик, так, для того, аби вас телеглядачі краще чули. Ось так краще, чули. Так? Так, будь ласка. От, все ж таки він зробив для Росії велику річ, от, тому що він врешті-решт зможе не просто окупувати Україну, не просто її ідентифікувати, а в певному смислі навіть і асимілювати, запозичивши, перейнявши, або, як наші звичайні люди кажуть, укравши в нас назву і багато чого іншого. Тому боротьба за Україну і те, що передувало Батуринській трагедії, це було
власне кажучи, частиною цього великого проєкту, який розпочинався ще в другій половині 17 століття, але оскільки гетьман Мазепа, потрапивши в скрутне становище, вирішив змінити свого союзника і пішов на союз, власне, зі шведами, то для російського царя настав той момент, коли можна було і потрібно було, тут дуже важливо, величезна потреба в тому була на той час, повести себе так, щоб викорінити навіть саму думку про якийсь можливий спротив чи інший хід історії. Бо на той час Росія вже претендувала на роль імперії і відпадання, скажімо так, України фактично унеможливлювало цей проект. Так, скажіть, будь ласка, ми говорили з Вікторією вже частково сьогодні про те, що під час Батуринської трагедії постраждали не тільки сам Батурин, але і прилеглі міста. Тобто, я так розумію, що селище, так. Чи насправді це так було? Так, це насправді так. Справа в тому, що коли ми кажемо Батуринська трагедія, ми вихоплюємо якийсь аспект, якусь сторінку, але мова йде про якусь, тобто я хочу сказати, що Батурин трагедію можна трактувати не тільки в вузькому, а й в широкому розумінні. Тому що справді з Батурина власне все-таки розпочиналось. Адже не випадково частину жертв, частину вже мертвих козаків, козацьких тіл було відправлено річкою на плотах для того, щоб люди, які жили в найближчих селах і нижче по течії, за течією, щоб вони бачили ці жорстокі розправи, вони бачили ці скалічені тіла. Ну і це наводило великий страх і жах. Чим Батурин, так би мовити, страшний в контексті самої події? Це небачена жорстокість. Сьогодні важко навіть описати словами, наскільки цинічно позбавляли людину життя. Свідки писали, що звичайне колесування чи, скажімо, четвертування – це, так, щоб людина розуміла, це коли живу людину заживо рубають на частини. Спочатку відрубують нижні ноги, потім руки даруйте, потім уже голову. Тобто це вважалося звичайною карою і, можливо, однею з найлегших. Тому що фантазія, коли ці ж московити чи москваця влетіла в той Батурин, вона ж не знала меж. Людям, так званим людям, чи вже будемо казати нелюдям, сказали про те, що вони мають абсолютну владу над цими людьми, яких вони захопили. А там були ж... Вони і палили, я так розумію, знущалися. Так, це була дуже витончена така помста, тому що спочатку, безумовно, ліквідовували будь-який спротив. На це пішло, за деякими даними, кілька годин. Потім грабували. Тобто там же ж були церкви, там же ж було майно гетьмана, певні статки були, і воно становило велику цінність. Це все, що можна було забрати, і вважали цінним, забирали і вивозили. Потім все це спалювалось. Синхронно, десь паралельно винищувалося все населення. Свідки подій писали пізніше, що спочатку половина частина московського війська творила оцей безлад, про який я сказав, грабувала, а половина вбивала, займалася знищенням. Причому знищували всіх. Не було жалю ні до дітей, ні до старих людей, бо приблизно половина мешканців Батурина на той момент це були цивільні, половина приблизно військові. Такий був десь розклад. І коли вже у наші часи, в новітній історії, проводили розкопки на місці Батурина, то було знайдено, місць поховань мало було знайдено, тому що як таких поховань не здійснювали, але там, де знаходили кістяки тіл, то видно було, що цих людей не хоронили за християнськими обрядами, традиціями, а просто скидали, навіть не зрозуміло хто, чи вже пізніше ті, хто там намагався якось прибрати то все, чи ще ці самі ж московські ратники, які розправлялись. І в одному місці була знайдена така дуже страшна, жахітлива картина. Те, що може взагалі археологія дати, це місце, де страчували, вбивали дітей. Коли на колоду клали голови немовлят, а потім іншою колодою їх розчавлювали. Ще раз кажу, це дуже важко описати словами, бо це
Важко це розуміти. Так. Уявити нормальній людині, як можна дійти до такої крайності. До такої жорстокості. Жорстокості небаченої і таке інше. От. Але ви запитали про наступні, так би мовити, акції. Так, вони тривали потім по всій Україні. І за деякими даними, до 900 осіб козацької старшини, це тих, яких підозрювали, що вони симпатики. Бо в той час якраз з'являється це слово «мазепинці». Ми його в лапки беремо, але от в контексті московсько-російської інтерпретації це так звані зрадники, потенційні зрадники. Це те, що ми чуємо по сьогоднішній день. Це все йде від того, що Росія і тоді, і зараз почуває себе невпевнено. Без української історії, без української спадщини, без української культури, без українських династій, я маю на увазі не лише політичних династій, а й культурних династій. От. Не получається Великої Росії. А ми бачимо, що і Росія може не получитися. От. Тому така жорстока боротьба за своє самозбереження з використанням цього східно-деспотичного цинізму, східно-деспотичних оцих нелюдських методів катування людей. Ось так, коротко. Дякуємо вам за те, що завітали до нас на гостину. Звісно, це дуже такі жорстокі події, які перебували у Батурині. Я думаю, наші телеглядачі тепер зрозуміють, чому саме цей день, 2 листопада, оголошено як День пам'яті, так і чому у нас, власне, у куточку горить свічка. Яскраво нам сьогодні про це розповів наш гість. Дякуємо вам за те, що завітали до нас. Ну, а я хочу зазначити, любі телеглядачі, що Батурин знаходиться в Чернігівській області, і наші колеги, вони поїхали туди, відзняли сюжет і поділилися з нами, тож пропоную його подивитися. Другого листопада за старим стилем 310 років тому московські війська захопили Батурин, розгромили його ущент та убили усіх місцевих жителів. За різними даними, загиблих було до 15 тисяч осіб, серед них 7-8 тисяч мирного населення. Ця подія отримала назву «Різанина у Батурині» або ж «Батуринська трагедія». Ці події розгорнулися значно раніше, тому що першопричиною того, що відбувався штурм Батурина, це було перехід гетьмана Івана Мазепи під протекцію шведського короля Карла XII в ході Північної війни. 29 жовтня гетьман Іван Мазепа разом з військами полишає Батурин, і оборону Батурина було доручено Дмитру Чечелю, артилерією командував Фейдріх Кінігсгек і також залишався з козацькими формуваннями командувач Батуринською сотнею, це Дмитро Нестеренко. Як тільки Петро І дізнався, що Мазепа перейшов на бік Карла XII, він віддав наказ російським військам на чолі з Олександром Меншиковим знищити Батурин. Це були регулярні війська чисельністю близько 20 тисяч чоловік. Це було 5 драгунських полків. Утім, захоплення Батурина виявилося нелегкою справою. Фортеця була добре укріпленою, тут зберігався багатий склад боєприпасів та продовольства. У Батурині знаходилася військова головна гарматня, артилерія, яка нараховувала близько 70 гармат, які надійно захищали мури Батурина від нападників. Почалася облога Батурина і декілька штурмів. Але штурми були дуже невдалими. Його табір розташовувався саме ось тут неподалік. Це була приміська територія Батурина, колишньої столиці Лівобережної України, в селі Матіївка. Він уже хотів зніматися табір в похід, але ж знаходиться зрадник в стінах Батурина. Ним виявився наказний прилуцький полковник Ніс, який відсилає з Батурина свою довірену особу, і яка показує фортецю саме потаємний вхід, за допомогою якої і було взято Батурин штурмом. В 2008 році виявився підземний хід, який ввів за межі фортеці з цієї території, і було прийнято рішення не відновлювати його, а створити поруч реконструкцію. Ну і була здійснена реконструкція саме цього підземного ходу. Саме за допомогою таких підземного ходу, одного з підземних ходів, і проникли на територію Батурина саме російські війська. Московські війська спалили місто дотла, у тому числі і церкви. Знищили усіх, хто знаходився у стінах фортеці. Військові не шкодували нікого, вбивали старих людей, жінок та немовлят. Факт Батуринської трагедії підтверджують знахідки археологів під час розкопок.
Ватуринська трагедія, вона дуже погано висвітлена в писемних джерелах, і тому велику інформацію ми отримуємо саме із археологічних досліджень. В часи радянські в нас проводилися невеликі розвідки, а масштабні розкопки почали проводитися з 1995 року. В основному силами чернігівських археологів. Зараз у нас діє міжнародна україно-канадська археологічна експедиція. І за 22 роки вдалося вивчити доволі велику територію Батурина. За цей час археологам поки не вдалося віднайти масових захоронень загиблих. Знайдені лише окремі поховання у різних місцях – на цитаделі, цвинтарях біля церков і за межами фортеці. Я знаю, там вони, дочка займалася одна і друга, вони в Чернігів вчилися, вони розкопки вели. Дітські ті скелети, кості дітські, багато поховано було, от так вона розказувала. Копають Чернігів тут. Бачив я таке, що є кое-що. А що, що викопується? Черепки, кості різні там, ну. Весь на кістках стоїть батур. Останки загиблих батуринців зберігаються у крипті Воскресенської церкви на території цитаделі. Свідченнями істориків загиблих було від 11 до 14-15 тисяч. І це були як захисники Батурина, так і мирне населення, які загинули в ту страшну ніч 2 листопада 1708 року. Саме на цій території Батуринської цитаделі було віднайдено перших жертв Батуринської трагедії. Скільки ідентифіковано вже кісток, ну, чи людей, чоловік? В крипті знаходиться близько 800. Ми не враховуємо те, що загиблі були захоронені як біля храмів Батурина, а також основна маса загиблих, ті, що захоронені, то вони ще не віднайдені. Випадково навіть знаходили, наприклад, у зернових ямах, житлах і так далі. Тобто це все показує, що не було єдиного якогось братського кладовища, не трун у цих похованнях, немає будь-якого поховального інвентаря переважно. Ну, як археологи визначають, тобто, щоб точно дізнатися, як померла людина, треба провести дослідження антропологам, але коли вже купають археологи під час досліджень, то на кістках одразу можна побачити там сліди колячих, рублячих ударів, часто кістки опалені. Ну і це показує, що людина не померла своєю смертю, а тобто насильницькою. Які в нас виявляють поховання? Це виявляють поховання дорослих, там чоловіки, жінки, діти знаходять поховання дітей, поховання навіть маленьких немовлят. Ну от, наприклад, було знайдено поховання дорослої жінки поряд поховання дитини до одного року. По кістках то це ближні колячі удари, удари. Тобто ці самі черепа показують, тобто ймовірно списами кололи. Тоді, як по похованнях, то використовували ті самі пістолі для вбивства, адже там є в нас в черепах такі, видно, що пістолем отримали рана людина. Археологи продовжують пошуки останків загиблих, вивчають історичні архіви України, Росії та Польщі. Кожну зараз досліджують археологи житлову забудову міста. І в цих житлах також можуть бути жертви. Якщо от буде знайдено велике братське кладовище, то там будуть вже висуватися нові версії, що поховали тих людей і так далі. І, ну, і для науковців це буде добре, тому що ми, ну, зрозуміло, ніколи не встановимо точну кількість загиблих, але ці поховання, вони є і зараз прямим доказом, що Батуринська трагедія – це не вигадка істориків, а це саме якраз факт, подія, яка відбулася в історії української держави. Нищення Батурина нам передає символічна інсталяція у підлозі музею археології. От тут видно і речі оригінальні, тобто те, що знищував Батурині Олександр Меншиков і московські війська, це фрагмент від розірваного гарматного ядра. Цікаво тим, що далі бачимо фрагмент ствола, далі бачимо фрагмент від розірваного дзвону. Дитина гралася, дитина, якісь були на завтра плани також, може ще один такий півник зробити, але дитина не змогла це зробити, бо її вбили. І от на згарищі ми бачимо така показова ще дитяча іграшка, півник, свистунець і кухлик. Це якраз також знахідка археологічна.
Серед знахідок археологів – ось ця іконка Божої Матері з немовлям, що стала символом Батуринської трагедії. Її знайшли на обгорілих останках жінки. Оригінал знаходиться у Батуринському музеї археології. Копію ікони помістили на пам'ятник загиблим у трагедії. Після знищення Батурина в 708 році росіяни навіть заборонили згадувати про Батурин. І потім російські, потім радянські історіографії цей факт Батуринської трагедії було замовчувано. І лише з набуттям незалежності правда про Батуринську трагедію зазвучала з усіх вуст і завдячуючи Віктору Андрійовичу Ющенку, адже саме завдяки його сприянню було встановлено в 2004 році ось цей пам'ятник жертвам Батуринської трагедії. Конструкція здійснена була в 2008 році, а ось пам'ятник було встановлено в 2004 році. Пам'ятник знаходиться на місці, на тому місці, де знаходилась одна із оборонних веж Батурина. Саме ось цитаделі, четверта оборонна вежа. І тому, коли здійснювалася реконструкція, то четверту вежу і не було реконструйовано. 2 листопада Україна вшановує День пам'яті – 310 років з дня Батуринської трагедії. У гетьманській столиці основні заходи заплановані на 13 листопада. Ми хочемо подякувати нашим колегам із Чернігівської філії Суспільного за те, що вони завітали до Батурина і так яскраво, так, знаєте, занурили нас усіх. Тепер, якщо ви не знали якісь деталі про Батуринську трагедію, детальніше змогли це побачити у сюжеті наших колег. Так, а я хочу нагадати, що сьогодні ще відзначається Міжнародний день припинення злочинів проти журналістів, трішечки забули. От, і тому до нас на гостини завітає гость, яка розкаже про злочини, які були проти черкаських журналістів, зокрема. Тож дочекайтеся вже після музичної перерви, а ви можете це все послухати. Так, ну і далі традиційно ставимо для вас музичний кліп, і наші колеги із служби новин підготували для вас багато нової інформації, тож залишайтеся разом з нами. За прогнозом черкаських синоптиків, у п'ятницю, 2 листопада, температура повітря по області вночі 4-9, вдень 7-12 градусів тепла. У Черкасах вночі 4-6, вдень 10-12 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишатиметься високою. За прогнозом синоптиків, антициклон з центром над Нижньою Волгою змушує атлантичні циклони рухатися по більш західних та північних траєкторіях. Черкащина знаходиться під впливом цього антициклону. Завтра крізь хмари прогляне сонце, опади не очікуються. Вітер з південного сходу надсилатиме більш прохолодне повітря. Доброго ранку, любі телеглядачі. Хочемо нагадати вам, що сьогодні Міжнародний день припинення безкарності за злочини проти журналістів. Така в нас журналістська професія – досліджувати інформацію, проводити різноманітне розслідування, потім оприлюднювати його. Але не завжди правда може задовольняти тих людей, про яких вона написана. Тому журналісти досить часто потерпають і страждають через побиття, напади на їхню родину. Власне, про те, що відбувається нині, от яка ситуація в Україні, зокрема у Черкасах, поговоримо із нашою гостею. До нас на гостини завітала Тетяна Калиновська, голова обласної організації «Спілки журналістів». Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Тетяна, які найчастіше злочини вживають проти журналістів? Я почну з того, що цього року, це вже ми вп'яте, відзначаємо Міжнародний день припинення безкарності злочинів проти журналістів. Цей день був встановлений у грудні 2013 року на згадку про двох французьких журналістів, убитих у Малі у 2013 році.
Для України ця тема теж надзвичайно актуальна. За роки незалежності в Україні вже вбито, тільки замислимось, 800 журналістів. І названі винуватці цих злочинів тільки одиниці. Вже ми не говоримо про те, що є потреба назвати і самих замовників цих убивств. Міжнародна спільнота віднесла Україну до другого рівня небезпеки для журналістів. Це означає не тільки те, що журналісти потерпають на війні, в полонах, їх звинувачують у сепаратизмі, їх судить Москва, як приклад із нашим черкащанином Романом Сущенком, як приклад Валерій Макеєв, який потерпав у ДНРівському полоні. У нас багато таких суспільних негараздів і на мирній території. Це насамперед злочинність, корупція, в яких намагаються розібратися журналісти, показати суспільству ту інформацію, яка дозволить потім громадськості приймати правильні економічні, суспільні, громадські рішення. Якщо цього не робити, то правди не покаже ніхто. На Черкащині теж ситуація досить непроста. У нас є дуже такий прикрий випадок убивства журналіста Василя Сергієнка, якого вже 4 роки з нами немає. У нас стали жертвами беззаконня Ігор Єфімов, який 3 роки судився із системою. І причому найбільш гірко, що він судився з правоохоронцями, які покликані захищати журналістів у небезпечних ситуаціях. Є приклад, наприклад, цього року. Олександр Безпрозваний був викликаний у суд за те, що він написав цікаве розслідування про статки черкаського прокурора. Причому Олександр взяв інформацію з відкритих джерел, він не взяв її незаконним шляхом, але тільки через те, що героєм публікації став прокурор, тому він вирішив отаким чином помститися журналісту за те, що той показав правду. Тобто, я так розумію, більшість причин пов'язані, що коли журналіст, наприклад, висвітлює там органів державної влади, правоохоронних органів. Так. Ми сьогодні говоримо, от саме день 2 листопада, говорить про фізичну небезпеку для журналістів, хоча є небезпека і в правовій площині. Тобто це побиття, це погрози самим журналістам, це погрози сім'ям журналістів. Це вилучення техніки, вилучення записів, будь-якого знаряддя для запису інформації. Це все таке фізичне перешкоджання, яке сьогодні дуже розповсюджене в світі. У нас, наприклад, зовсім недавно, минулий рік, ми цілий рік ходили по судах, коли редакторку «Чигиринських вістей» Наталю Лебеденко побили члени громадської ради, це громадська організація, до струсу мозку, побили її онуків, побили дочку. І все закінчилося тим, що винуватцям присудили дуже смішний штраф у сотнях гривень. І цю справу кваліфікували не як перешкоджання діяльності журналістів, а просто як дрібне хуліганство. От саме в цьому і має, якби цей день, 2 листопада, має переконати суспільство, що безкарність не повинна бути щодо злочинів проти журналістів. Це взагалі злочин проти самого суспільства, злочин проти демократії. Тетяно, ви наводите випадки нам, коли насправді так відбуваються жорстокі дії проти журналістів. Мені все ж таки цікаво, якось караються ці люди, чи у нас є закони, але ми знову ж таки цим законом не слідуємо, і це просто на папері. Знаєте, це тільки одиниці. Коли є винуватці, є злочинці, яких назвали злочинцями. На одній із міжнародних конференцій Вікторія Сюмар, це голова Комітету з питань свободи слова, сказала таку фразу: «Страшно спитати, скільки винуватців покарано». Тому що, по-перше, журналісти дуже часто і не звертаються до правоохоронних органів, тому що система така, що винних і не шукають, і не карають. І часу на це витрачати в журналіста просто немає. А з іншого боку, якщо і є дуже важкий злочин, убивство, да, або важке фізичне травми, каліцтво, і є злочинці, то суди тривають роками.
І насправді замовників цих злочинів ніхто не називає. Відповідають люди, які просто виконавці. Тобто це якби нівелює саму систему, і правову систему, і питання свободи слова в Україні, тому що з цим ніхто якби не, і не береться боротися. І я до цього додам ще, що останніми днями, останнім роком взагалі додалося ще й звинувачення журналістів у сепаратизмі. Якщо ви, не дай Бог, зайшли у такі сфери, як СБУ, да, показали статки, ми знаємо такі випадки в Україні, то ви ще й сепаратист і рука Москви. Навіть так. Так. Скажіть, якщо все ж таки проти журналіста здійснений злочин, як, куди він може звернутися, яку допомогу йому можуть надати? Журналіст насамперед звертається з заявою до поліції, а поліція вже повинна провести відповідне розслідування і передати справу у суд. Ми, наприклад, на Черкащині знаємо із десятка, може, один випадок, коли справа дійшла до суду. Це, ну, наприклад, справа Ігоря Єфімова або Наталі Лебеденко. Всі інші справи черкаських журналістів, або вони просто передавалися в архів, або журналісти самі вже втомившись давати пояснення, тому що у злочинців, хоч і відомо, хто це робив, ну, їх не притягують до відповідальності. Журналісти самі просто кажуть, в мене вже на це немає ні сили, ні часу. Да. Тобто така зневіра в тому, що це може бути доведено до покарання. У нас є журналісти, які зверталися до правоохоронців, той же Ігор Єфімов, і Валентин Чернявський, і Станіслав Кухарчук, і Володимир Лимаренко, і Тетяна Дончева. Але хто чув, щоб були судові процеси і щоб винних покарали? Ми такої інформації сьогодні назвати не можемо. На жаль, знаєте, прикра така ситуація, що ось в Україні це питання журналістами не вирішується, тому що журналісти зацікавлені у тому, аби показати насправді правду, але так. Виходить так, що це йде проти них, проти їхнього особистого життя і взагалі безпеки усієї родини. Сподіваємося, що все ж таки ця ситуація якось врегулюється у нас, у нашій державі. Національна спілка журналістів ініціює проведення і грантів, і міжнародних конференцій для того, щоб навчити журналістів, як діяти в такій ситуації, як фізично себе захистити і в правовому полі. Залучаються і міжнародні юристи. Але, знову ж таки, Національна спілка журналістів констатує, що далі розмов справа не йде. Якщо правоохоронці, силовики, міністри і роблять гучні заяви, то це тільки красива картинка для телебачення. А у нас, в принципі, правове поле дозволяє притягувати до відповідальності винних. Закони у нас правильні, але їх треба виконувати. Тому НСЖУ звертається до міжнародної спільноти для того, щоб запровадити дипломатичний тиск до винуватців за злочини проти журналістів. Аби хоча б такими дипломатичними санкціями дозволити, ну, змусити їх не виїжджати відпочивати за крадені статки за кордон або вести бізнес. Може, хоча б таким чином можна достукатися до сумління суспільства і змусити не зачіпати фізично журналістів. Ну, ми говоримо за українських так журналістів. Наприклад, якщо приїжджає іноземець до нас в Україну, він журналіст. Як проти нього вчинили злочин? Як тоді? Є якісь правові норми, які регулюють це питання? Він перебуває під захистом і українських законів, і тих законів країни, звідки він приїхав. І знову ж таки, за ситуацією дуже контролює Міжнародна федерація журналістів і НСЖУ. Але я вам скажу відверто, що так само і міжнародні журналісти, коли правоохоронці б'ють журналістів, вони не питають паспорта, вони б'ють усіх. Коли міжнародні журналісти їдуть на Схід, там теж ДНРівці не питають паспорта і не ідентифікують. Тобто і міжнародні, і іноземці, і наші журналісти однаково потерпають і стають жертвами безкарності такої нашої системи. Дякуємо вам, Тетяна, за те, що завітали до нас на гостин, за те, що показали отаку от картину, яка нині відбувається у сфері журналістики. Спасибі. Дякую. Дякую. Ну що ж, а просто зараз покажемо злочинні дії проти черкаського працівника ЗМІ. Тож дивимось.
Очевидці свідчать, що дійсно справжнім переломним моментом у революції на Черкащині стали відомі події на Черкаській дамбі 20 лютого 2014 року. Саме тоді, під час штурму «Беркутом» пікету черкащан на блокпості біля дамби, силовики напали на двох місцевих журналістів. Беркутівці побили фотокореспондента газети «Вечірні Черкаси» Ігоря Єфімова. У результаті цієї сутички він отримав рвану рану голови. На жаль, я був свідком певних кривавих подій, тому що в Черкасах також кипіли емоції, всі знають про це. Особливо, коли протестувальники почали будувати так званий там блокпост на дамбі, я також за заданням редакції знімав ці події і, на жаль, мені перепало від правоохоронних органів. Люди вийшли з автобуса, почали мене бити, тому що саме я був журналістом, був в жилеці журналістом. Вони чітко знали, що я представник преси, я їм це казав, але у відповідь почув такі слова: «Ах, преса, ну, получай». Ну. Чи були у вас думки відступити назад? Звичайно, ні. Ну, треба було йти до кінця. Таких думок виступити назад не було. Це насправді моя робота, я її виконував, я люблю свою роботу. Мені подобались, ну, ті часи з професійної точки зору, ну, вони були дуже цікаві, тому що життя було насичене подіями, це було цікаво знімати. Наразі журналіст бере участь у численних конкурсах і фестивалях. Ігор запевняє, що у створенні своїх фото, присвячених революційним подіям, він керувався патріотичними емоціями. Ну, насправді, я хотів зробити так, щоб картинка була більш-менш об'єктивна по максимуму. Звичайно, я приймав одну із сторін, хоча намагався якось відступити від цього, подивитися на ці всі події збоку, щоб бути по максимуму об'єктивним. Це були насправді історичні події. Я думаю, що вони залишаться в наших серцях і думках, ну, назавжди. І наші діти вже будуть дивитись на ці події, можливо, і завдяки моїм світлинам. Власне, ось такі історії Ігор розповів про себе. Ну, а ми хочемо продовжити взагалі розповідати вам статистичні дані. Ось, наприклад, у нас є ще не 2018-го, а 2017-го року, з січня до липня. І за даними Генеральної прокуратури України, зареєстровано загалом 149 кримінальних проваджень щодо злочинів, вчинених стосовно працівників ЗМІ. А з них 14 були передані до суду. Тобто, ви бачите, 149, 14 передані до суду. Так, також 13 кримінальних проваджень було розслідувано за статтею 171 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній професійній діяльності журналіста». Також одна справа за статтею 345 «Погроза або насильство щодо журналіста». Так, тобто ми бачимо, статистика нині є досить таки невтішною, і цифри, знову ж таки, говорять про те, що кількість ось таких от злочинів проти журналістів насправді значна. Це, до речі, ще не все. Ось у мене є інформація, що з початку 2017 року правоохоронці зареєстрували 113 кримінальних правопорушень за статтею 171. Про що ця стаття? Це перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Кримінального кодексу, власне, України, з яких 35 були закритими. 30 кримінальних проваджень за статтею 345. Це погроза або насильство щодо журналістів, з яких 4 закрито. А також були 5 кримінальних проваджень за статтею 347. Це умисне знищення або пошкодження майна журналіста. А також правоохоронні органи зареєстрували одне провадження за статтею 348. Це посягання на життя журналіста. Так, щоправда, насправді звернень журналістів може бути набагато більше, ніж зареєстровано. А також до цих пір не здійснено покарання проти нападників на журналістів під час Майдану 2013-2014 років. Тоді постраждала неймовірна кількість людей – 206 журналістів.
Уявіть собі. Ось така насправді журналістська професія, здавалося б, проста, але водночас небезпечна. Під час з'ясовування якоїсь певної інформації можемо відшуковувати такі факти, котрі можуть не сподобатися комусь із політиків. Ось таким чином журналіст вже потім вирішує оприлюднювати цю інформацію відповідно чи ні. Якщо інформація оприлюднюється, то потім, звісно, починається ера переживання за своє життя і, зокрема, за свою родину. Хочу сказати, що насправді в моїй, якщо взяти мою професійну діяльність, то найбільше таких порушень було щодо того, коли, наприклад, мені треба було взяти, наприклад, інтерв'ю у когось. Ось, що стосується так, наприклад, представників органів державної влади, також часто було, коли, наприклад, охоронці в якихось торгових центрах, чи, наприклад, на базарі, чи взагалі будь-якому місті, яке є, можливо, приватне, в магазинах так само перешкоджають діяльності, вони постійно запитують, а чому ви туди йдете? Наприклад, я говорю, що от мені потрібно, от є закон України про інформацію, що я журналіст і можу вільно збирати, оброблювати, поширювати інформацію, то, звичайно, дехто це чує, а дехто знову ж таки перешкоджає і в діяльності журналіста. Так, Вікторія, ти знаєш, перше, що повинні журналісти, що вони повинні робити, це знати, на що вони конкретно мають права і керуватися відповідно законодавством України, взагалі кодексами, і відповідно показувати свої посвідчення і переконувати у тому, на що вони мають там правоохоронних органів чи взагалі тих людей, з якими вони співпрацюють, для того, аби отримати інформацію. Але, на жаль, ми все ж таки говоримо про те, що є такий сумний факт через те, що є закон, але він не сприймається, але це все, знаєш, не підтверджується і, власне, щодо цього не спричинюється ніяких дій для того, аби покращити ситуацію, тому що наша гостя вже сьогодні казала, Україна отримує друге місце за ось нападами на журналістів, за посягання на їхню професійну діяльність і, власне, членів родини. Так, найголовніше під час того, коли проти вас хочуть вчинити злочин, обов'язково оперуйте законами. Тому що якщо ви знаєте закон, вам нічого не буде загрожувати. Обов'язково носіть і жилети з написом преса, якось ідентифікуйте себе, що ви представник ЗМІ. Ну що ж, на цю тему та також на тему Батуринської трагедії ми поговоримо згодом, ну а поки дивимося музичний кліп. За прогнозом черкаських синоптиків, у п'ятницю, 2 листопада, температура повітря по області вночі 4-9, вдень 7-12 градусів тепла. У Черкасах вночі 4-6, вдень 10-12 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишатиметься високою. За прогнозом синоптиків, антициклон з центром над Нижньою Волгою змушує атлантичні циклони рухатися по більш західних та північних траєкторіях. Черкащина знаходиться під впливом цього антициклону. Завтра крізь хмари прогляне сонце, опади не очікуються. Вітер з південного сходу надсилатиме більш прохолодне повітря. Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами! Сподіваємося, що ви вже готові до сприймання інформації. Ми хочемо вам повідомити, що з 25 жовтня в усіх кінотеатрах України стартував показ історичної фентезі-стрічки «Чорний козак». Фільм виходить під егідою благодійного фонду Девіда Лінча та сприяння благодійного фонду Combat.ua. Загалом зйомки картини тривали, уявіть собі, 10 років під керівництвом кінорежисера та історика Владислава Чабанюка, лауреата премії BBC «Коронації слова». Частина зйомок відбувалася у нас тут, на Черкащині, у селі Легедзине, де знаходиться очолюваний Чабанюком державний історико-культурний заповідник «Трипільська культура». Сюжет фільму «Чорний козак» насправді переносить глядачів у козацьку таку добу і занурює в містичну історію кохання. Від чоловіка, котрий пішов на війну, красуні Ганя залишається лише його
перстень, шабля та донька. Ганна відмовляє численним женихам, які претендують на її руку і серце, і самостійно веде все господарство. Але раптом починаються відбуватися якісь дива. Ось по ночах хтось приходить до обійстя і виконує найтяжчу роботу. Оре поле, лагодить ворота. Ворожка дає Гані чарівний перстень, який дозволяє стати їй невидимою. І дізнатися, відповідно, хто ж робить цю найтяжчу роботу. Ось, зацікавили, заінтригували. Для того, аби дізнатися відповідь, варто завітати і переглянути цей фільм. А ось зібрані від першого прокату кошти підуть на реабілітацію українських воїнів, які отримали поранення під час бойових дій у зоні АТО. Частина коштів 15% буде перерахована у фонд Девіда Лінча на навчання ветеранів АТО, такі своєрідні медитації, тобто науково обґрунтованій техніці боротьбі зі стресом. Тож обов'язково завітайте на показ цього фільму, подивіться його, я думаю, ми вас трішечки вже зацікавили. Ну що ж, а далі пропонуємо подивитися нашу традиційну рубрику «Це знають лише українці». Ми відшукали цікаві фрази і запропонували черкащанам їх продовжити. Отож, зараз і перевіримо, чи справжні вони українці і чи знають відповіді. Як умру? То поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милій. Поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милій. Поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милій. Поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милій, щоб лани широкополі Дніпло і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милій. Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милі. Де лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милі. Поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милі. Поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милі. Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милій. Мені 13-й. Минало я пас ягнята за селом. Мені так любо-любо стало. Минало я пас ягнятка за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, да? Я пас ягнята за селом. Минало я пас ягнята за селом. Минало я пас ягнята за селом. Тож Шевченко. Минало, я пас ягнята за селі. На селі. Минало, а зараз 18-й уже. Минало, я пас ягнятик за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то чого мені було, щось таке. Приємно, українці знають вірші Тараса Григоровича Шевченка. Ми продовжуємо наш ефір далі. І хочеться розповісти вам, взагалі, ось показати максимально так українські традиції, все, що відбувається у нас на Україні. Ну і на жаль, що в нашій історії є такі досить бентежні, такі печальні сторінки, про які ми сьогодні говоримо, зокрема про Батурницьку трагедію. Так, і збереглося багато історичних місць, ось просто в одне із них пропоную зараз і вирушити. Тож дивимось. Це Чигирин – містечко, збудоване на Придніпровській височині. Існує кілька версій походження його назви, втім час заснування невідомий. Уперше про нього згадано в грамоті польського короля Сигізмунда III у 1589 році. Вважають, що тут було поселення Київської Русі, яке зруйнували монголо-татари. Згодом тут почали жити інші люди, які назвали це місце Чигирин від українського слова «чагарник», тобто місце, укрите чагарниками. Нині ж сюди приїздить чимало школярів та любителів історії, адже саме тут знаходиться резиденція відомого гетьмана Богдана Хмельницького. Розкопки, дослідження підтвердили, що саме тут, на цьому місці, знаходилися часткові будівлі, які могли входити до комплексу
садиби Богдана Хмельницького. Тож, переглянувши архітектурні дослідження, було зведено резиденцію у стилі українського бароко кінця 17-го, початку 18-го століття. За задумом архітекторів, ця територія мала складатися з двох частин – адміністративного та господарського подвілля – і мати 12 будівель. Втім, задум реалізовано не повністю. Втілена лише частина запланованого. Домінантою тут є, власне, будинок гетьмана. Він двоповерховий, кам'яний. До цього часу серед дослідників, науковців, істориків точиться багато суперечок, чи, власне, так виглядав цей будинок за часів Богдана Хмельницького, тому що залишилось багато описів інтер'єру, власне, як виглядав будинок на садибі Хмельницького. І дуже мало обмаль матеріалів, які стосуються його зовнішнього вигляду. Лише ми знаємо із свідчень дипломатів, мандрівників, які відвідували садибу гетьмана, що тут був ганок, на якому зустрічає гетьман, були сіни. І, можливо, вже як дещо в такому більш осучасненому вигляді він знаходиться. Нині у цьому помісті відбувається чимало фестивалів та цікавих подій. Але загалом це історична споруда для розширення світогляду допитливих людей. На що подивитися, запитаєте ви? Завітайте до канцелярії. Тут чимало цікавих експонатів. Свого часу Богдан Хмельницький був канцеляристом. Власне, з цієї роботи у давнину і мала розпочатися кар'єра військового чоловіка. Ходила навіть промовка – зранку канцелярист, ввечері – підполковник. Майбутній гетьман, теж один з видатних державних діячів України, Іван Мазепа, розпочинав службу юним канцеляристом при дворі Петра Дорошенка. У цьому приміщенні є копії, а також оригінальні експонати, що мають відношення до періоду того часу. Чимало ядер, одне з них – кам'яно-мармурове, яким турки користувалися при облозі міст. А також у цій залі можна побачити, у якій атмосфері працював канцелярист. Багато уваги відвідувачів привертає незвичайної форми стілець, якими канцеляристи працювали. В чому його незвичайність? Тому що відсутня спинка, але для зручності роботи є лише підлокітники. І дуже, дуже багатьом хочеться не просто оглянути, а ще сфотографуватися, сидячи за цим стільцем. Відчути себе теж у ролі колишнього канцеляриста, можливо, майбутнього державного діяча. Опісля дослідження резиденції прямуємо до музею Богдана Хмельницького. Виявляється, там є чимало оригінальних та унікальних експонатів. Приміром, ось цей загадковий портрет українського гетьмана. Цікаво, що цей портрет протягом дуже багатьох років зберігали жителі нашого міста. Ще в 70-х роках минулого 20-го століття вони його подарували в місцевий краєзнавчий музей. Але, на превеликий жаль, тодішній директор музею Віктор Сергійович Горковенко, він забувся розпитати, хто саме приніс йому цей портрет. Варто сказати, що невідомий художник, який писав цей портрет, мабуть, добре знав гравюру голландського майстра Вільгельма Гундюса. На сьогодні багато вчених, істориків, мистецтвознавців вважають зображення Гундюса найбільш достовірним портретом Богдана Хмельницького. Хоча особисто Вільгельм Гундюс жодного разу не бачився з козацьким гетьманом. У цьому музеї портретів Богдана Хмельницького чимало. Є навіть і такий, що дозволяє уявити зовнішність гетьмана за часів поважного віку. Цей портрет написаний в першій половині 19 століття. Портрет потрапив до фондів нашого заповідника в досить поганому стані. Портрет цей був реставрований художником-реставратором Жанною Володимирівною Шевченко. І ось тепер цей портрет в колекції нашого музею. Також в історичному приміщенні представлені картини, авторами яких є сучасні художники. Завдяки таким зображенням можна познайомитися з родиною Богдана Хмельницького. Ці портрети написала наша колега, художниця Наталія Віталіївна Тамась. Ця талановита художниця вже багато років працює у нашому заповіднику. І коли створювалась постійна експозиція нашого музею, вона долучилась до цієї роботи. Звісно, це не всі експонати музею. Якщо будете у Чигирині, обов'язково зазирніть туди. Адже саме такі місця допомагають якомога краще пізнати епоху того часу. А ми мандруємо далі. Ще місто Чигирин славиться цікавим місцем – Замковою горою. Відомою серед містян як Богданово або Чигиринська гора. Вона розташована у центральній частині міста. Тут розгортаються прекрасні краєвиди – хатинки, зелені шапки дерев та небо. Втім, колись тут було не так мирно та спокійно, а точилися битви, оборони та були облоги.
Тут і славнозвісні чигиринські походи, це спроби турецької армії захопити Чигирин 1677-78 року. І неодноразові події, які передували задовго до цих подій, які відбувалися під стінами саме Чигиринської фортеці. Тобто, скільки тут покладено життів за те, що відстояти Чигирин як уособлення гетьманської влади, як уособлення державної української, то можна дуже-дуже довго про це розповідати. Але найбільше вас зможе вразити ось ця споруда – невід'ємна частина Чигиринської фортеці 17-го сторіччя. Це бастіон Дорошенка. Захисна споруда, котра була побудована у натуральну величину. Бастіон отримав таку назву, оскільки був збудований саме за часів гетьманування Петра Дорошенка, тобто у 60-х роках 17-го сторіччя. Бастіон має трьох'ярусну структуру – два яруси для наземної стрільби і ще один підземний у вигляді склепіння. Останній мав кілька функцій – слугував як лазарет, польова кухня і місце для відпочинку. А ось ці віконечка мають назви бійниці, з яких стріляли гарматами та рушницями. А ще у парку є величезний пам'ятник Богдану Хмельницькому, котрий видно чи не з кожного куточка міста Чигирин. Загадкова ця гора, мальовнича, тут можна відпочити і порелаксувати. Ось так, любі телеглядачі, ми провели невеличку паралель, показали ось, якщо Іван Мазепа, наприклад, мав резиденцію у Батурині, ви могли її побачити, на жаль, ось в Батурині трапилися такі хвилюючі події, про які ми сьогодні згадуємо, і показала вам трішечки, чим відома Черкащина, там також відбувалися бої. У нас у кожного, у кожної області своя історія, про це не варто забувати, тому спеціально для цього встановлюються такі дні, дні пам'яті, у які ми, українці, можемо згадати ті сторінки історії, взагалі відчути, навіть слово відчути неправильно, а просто дізнатися, що раніше колись проживали наші предки. Так, сьогодні ми говорили про історичну подію відому, тому що пропоную взяти цю лексему для нашої наступної рубрики «Слово дня», який ми вивчаємо слова черкаських нацменшин. Отож, польською буде «відродження історичне», білоруською «гістарична падзе», чеською «історичні удалості». Так, румунською буде «івеніменте історичне», французькою «івен мозес хісторч». Ось такі переклади цікаві. Ви тепер будете знати нове слово, як його говорять черкаські нацменшини, «історична подія». Так, ну і хочемо вам нагадати, любі телеглядачі, що 17 листопада в Україні відзначає День працівників радіо і телебачення. І, власне, до цього свята ми вирішили створити невеличкий конкурс для школярів. Що для цього потрібно, друзі? Потрібно намалювати малюнок на тему, як працюють на телебаченні. Підписати зі зворотньої сторони, написати ваше прізвище, ім'я та контактний телефон і принести вашу роботу нам сюди, на телекомпанію. За вулицею вона знаходиться, Байдаш-Новецького, 35/1. Це все потрібно зробити до 15 листопада і занести наші малюночки не пізніше 12 години. Так, до такого конкурсу можуть долучатися абсолютно всі, і школярі, і діти дошкільного віку, абсолютно всі можете малювати, малюйте все, що вам цікаво. Ну і не забувайте про ексклюзивний подарунок від мене, тому що якщо ви намалюєте нашу ранкову студію, нашу ранкову команду, як вона працює, то тоді я подарую малюнок, який мені найбільше сподобається, я оберу переможця і подарую від себе подарунок. Так, ну я хочу сказати, що ми серед обраних власне малюнків оберемо три найкращих і обіцяємо вам вручити подарунки, які це буде для вас невеличкий такий сюрприз, ну і відповідно мотивація для того, щоб ви створили щось хороше, щось яскраве та позитивне. Таким був ранок п'ятниці. Хочемо побажати, щоб вона у вас була щасливою, позитивно, емоційною. Попереду вихідні. Насолоджуйтеся часом зі своїми рідними, близькими та друзями. Гарних вихідних, бувайте!